Так, всем здравствуйте. Сегодня у нас суббота. Суббота. 30 ноября. Находимся в Германии. Этринген. Фирма Авірета. Бачимо воно. Не знаю, видно, не видно. На указательному знаки. Ні, не видно. Камеру. Названня фірми. Коротше, сюди ось заїжджаєш, і я стою ось 1, 2, 3, 4. Це заїздна, виходить, парковка. Покажу собою. Так. Телефон на зарядці, блін. Так, а там я загрузився, воно під рампами, виходить. Під шостою рампою вчора. В тому жовтому зданні офіс. Де я оформлявся. А отут все у нас не видно, видно. Шлагбаум, де пропускний той самий охранник пропускає, там зважує мене і потім по кругу об'їжджаю, там теж парковка, стою на парковку, йду сюди пішки в офіс, кажу, що так і так, вони кажуть мені рампу, потім я під'їжджаю сюди під рампу і стою на загрузку. Вчора мене загрузили. Я там теж відео знімав. Загрузили рулонами бумаги, 12 рулонів бумаги кинули. Перший раз тут на цій площадці, перший раз взагалі гружуся на цю. Сняли мене з моєї лінії швейцарської, де я на Швейцарію їздив. Тут для мене все нове, нічого не знаю. Кинули мені 12 рулонів, 24 798 кілограма, тобто 25 тонн. Этот самий. І вчора була запара, вчора була п'ятниця. Сейчас я покажу. Так. Так, значит, спереди чи ззаді. Не знаю, видно. Що блискує світ, може не видно. О, так, мабуть, буде лучше. Покажу переписку свою з менеджером. Не знаю, до чого ми дійшли. Так, почну ззаді. Почну ззаді. Цей сьогодні зутрався написав, що маршрута в планшеті нету. Вчора вона мені писала, що маршрут в планшеті загрузився. Тобто є в планшеті маршрут. Коротше, подивився, його немає. Почнемо з самого начала. Ладно, де я? Де мені дали загрузку, де я був у Штутгарті на нашій фірмі в ДСВ. Так. Так. Вчора це було в обід. Я приїхав з Швейцарії в ДСВ. Вона мені написала: "Окей, отчет закрий". То есть я посчитав там все, дизель поміряв, закрив отчет, це мерки, сложив этот в папку. По поводу отчета там отдельно, може, відео сніму, якщо кого інтересує этот самий. Так, отчет закрив і вигрузився, я написав. Потім вона мені дала загрузку, то есть Авірета, ось ця фірма, фабрика Страсе 4, Германія, город Етрінген. Пише, єдь, грузіться сюди тепер. Ну окей, я написав, ось сюди номер загрузки. Тут написано, ось ось, я вже потім додивився, що Італія, вигрузка в Італії, номер вигрузки, ось і так далі. Вес груза 25 тонн. Так, пише мені, це я вже їду, пише, скільки до загрузки, без 15,5. Я пишу 25 кілометрів, дощ льє, як із відра, на дворі було темно, ніч, дощ, як із відра, блін, їдемо з... То скинуть скоростю до 70, до 60, то 5, до 80, то і отакими ривками, то лівневий дощ, то, ну, коротше, по темноті. Так, ну, ці подробиці я їй вже не... Я їй пишу, до скольких вони працюють? Пише, працюють, діють. Я опять пишу, до скольких вони працюють? Вона нічого не цей, нічого не реагує. Маршрут в планшеті, пише, 1044 кілометра. Так, Шелку дала координати.
Заправ до полных написала. Я пишу после загрузки, но надо было знак вопроса поставить. Да, смотри координаты, где находятся. Ну, стану, посмотрю, пишу. Потому что я еду. Что тут непонятно, я еду. Так, прибыл. 15-17 минут 6-го. Пишу. Пише, окей. Все, я прибыл сюда на паркинг, де я показую. Пішов туди до охранника. Охраннику этот самый. Заїхав туди на територію, поставив там внутрі на паркінгу машину. І пішов сюди в офіс, де я показав на відео в жовте здання. Пішов документи, ну, показувати загрузку, документи, взяв з собі планшет. Планшет же ж не працює, коли ти від машини відходиш, тому що Wi-Fi тут від нього працює. Так, і що ми бачимо далі картину? Картина була така, я загрузився, точніше, я був останній, заїхав на рампу, там було кілька машин стояли, догружалися. Я последний, там не рампа, а площадка. Розшторився, сняв доски, короче, розкрився. Этот самий карщик приїхав на карі, зайшов в прицеп, передивився мої рівні, кожен перещупав. Начав, сказав, доставай нові, почав нові доставати рівні, тому що некоторі були порвані, там два штуки. Геть, короче, розсатані. І пластмаски, ну там такі фіксатори, угольники 90 градусів пластмасові, які треба ставити на бумагу і через них пропускати рівні. Сказав, доставай этот самий. Показав, як будемо грузити шахматним порядком, скільки рулонів і останній навхрест, як кріплю рівнями. Этот самий. Ну я перший раз цю всю катавацію грузю, не знаю, що до чого і як. Короче, пише вона мені. Уже в 6 без 27. Це я якраз стояв на в це время десь я стояв на молоточках, по-моєму. Да. Бо я більше часу стояв, загружався. На молоточках грузився, тобто мене в машині не було. Я начну тебя штрафувати, якщо не будеш давати інфо. Це вона мені пише. Потім 19:21. Це я вже, виходить, як він, я загрузив мене половину, 2 чи 3 там, штук 9, да, штук 9 цих рулонів поставив, ну і каже, поки зацейкуй, рівнями затягуй. Ну я їх почав затягувати, потім він приїхав слідуючий мій дружок, кинув я це все діло, рівнями затягувати, давай йому допомагати, нам підказувати, показувати, на руках показую, тобто курирую ним, щоб він мені ставив правильно, щоб він не поламав нічого. Коли нього присутствую там на прицепі. Все, загрузив. Він каже мені 5 минут, і щоб ти в офісі був. Я поки рівні почав натягувати, пластмаски надівати, все це цей, тріщотки доставати, цепляти і так далі. Ну, зав'язувати рівнями. Він кричить бігом в офіс, а це в них, коротше, кінець робочого дня, і я останній був на загрузці. Побіг в офіс, дав мені цемерку, показав, де підписатися, я взяв цемерку, подивився, я ще взагалі не в доумінні був. Це все по дорозі вона мені це все присилала, я сильно не розчитував, ну, хорошо, ти хорошо. Ізначально дала фірму, і дала, я й поїхав. А потім по дорозі мені прислала номер загрузки і так далі, те все я вже не прочитував. Ну, думаю, номер та й номер, я його особо не роздивляюсь. Там набор цифр, як завжди, а тут більш чуть-чуть подробній. Ну, зараз я вам покажу. Ладно, зараз вже дійдемо до кінця. Так, все нормально, нічого не відбувається. Загрузили мене великими рулонами бумаги, пишу. Іду в офіс за документами. Так, загрузили 12 рулонів, вес кажу, їх треба ув'язати рівнями. Ну, думаю, що тут непонятно, що відбувається. Я їй написав, оце що відбувається. Окей. Кроме штрафувати, що-небудь приємне, хороше буває, пишу їй. Вона мені пише, інформацію треба дати кожен час. Ми не на себе працюємо. Що осі показують? Ну це я вже, короче, виїхав сюди на... де я зараз стою на це місто і подивився ж на осі, написав їй, ведуща ось
13 тонн, а прицеп 19,3. Ты с ума сошел, пишет мне. Знаешь, сколько по Австрии на ось можно? То же самое, что и через Швейцарию. Ну, это знаки их. 10 тонн. Я пишу, ну а по-другому карщик не загрузил бы. Можно подвинуть назад, знак вопроса, пишет мне. Уже нет, пишу. Меня последнего загрузили, и они ушли домой. А ты после загрузки не смотрел на оси? Ну, я дозаканчиваю, она как раз вклинилась. Загрузили домой, и один охранник только остался. Я ей отвечаю, да, я не успел, они прибежали и позвали меня в офис. И потом пришел с офиса и начал это все увязывать. Пишу ей, да все будет нормально, я надеюсь. Так, не едь, жди. Я ей отвечаю, а куда же я поеду? Я выехал за территорию и стал на паркинг. Ну, надо было написать въездной паркинг. Ты не должен был уехать, пока я не сказала. Я ей пишу, эта бумага на весь прицеп загружена. Так, значит, может снять. Я ей пишу, сейчас там уже нет никого. Я же ее первый раз гружу, эту бумагу в следующий раз буду знать, пишу ей. Клиент выясняет, пишет, если не снимут, ждем до понедельника. Ну, я ей написал маршрут в планшете, тогда пишет мне, жди до понедельника. Ну, окей, я то жду до понедельника, тут и так езжу, понятно. Что не дай, уже не поеду с этим перегрузом 13 тонн. Так, а сейчас теперь по поводу перегруза покажу вам, хлопцы и девчата. Уже 11-12 минут. Лялякаем. Так, ось у нас... О, уже показує 12,9. Це на ведущую ось. І прицеп. Окей. Жму. 19,1. Хоча вчора було 19,3, а на ведущій було 13. Потім сьогодні утром я дивився, було 12,8 і 19,0. Тобто 12,8 на ведущую ось. Ну, коротше, десь щось шатнуло, десь щось, я не знаю, колібнулося. Якось так. Що далі? Так, це сьогодні утром я заводив. Час 46 поробила вона в мене. Тому що вже вибило, що батарея сіла. Почало пікати. Відключили 12 вольт. Так, це вчора я проїхав сюди до загрузки. 3.30 їзди від ДСВ, від Штутгарта, і сюди під Мюнхен. І кілометраж був, якщо я не ошибаюсь, в навігаторі 214 кілометрів від Швібердінгена, від ДСВ, від Штутгарта, сюди до цього ж, ну, під Мюнхеном цей городок, я забув, називається. Ну, в общем, якось так. І за неділю моє обще время 27.51, 28 часов. Ну і 15 часов, це я з вчорашнього вечора до сьогодні стою. Зараз уже 11:30 по-нашому, 35 минут. Якось так, більш подробно я вже тут описав, розказав, що к чому. Я думаю, любому водителю понятно. А для новачка, кстати, общий мій кілометраж, це вчора я закрив отчет, мінус 200 кілометрів, я проїхав 9600 кілометрів. 9600 кілометрів, то є 216 часов, це на 217 часов роботи, і середня моя скорость 45 кілометрів в час, і розход 25,6. Так, і ще й по поводу отчета, я написав, зараз, секунду, покажу нашому інструктору,
Рімасу, так. Я написав вчора, це 29-го, вчора я закривав отчет, написав Рімас: здравствуйте, скажите, пожалуйста, какая у меня оценка с начала, коли я заступив на каденцію, 28-го начав робити, це був понеділок, 28-10 по 29-11. Він мені пише: 9395 кілометрів, оцінка 9,55. Я написав: окей, спасибо. Ну, оцінка це хороша, то есть пережога тут по цій оцінці не було і не должно бути. Так, а тут я дальше пишу. Так, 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 так. Ага, все, я пишу ей. Пишу ему второй нерва. Здравствуйте, какая у меня оценка? Он мне долго не отвечал. Прошлая неделя пишет. Это первая неделя. Чи другая неделя, по-моему. Типа 2614 км, оценка 9,56. А я пишу: а весь период за 2 недели? А он пишет: какие 2 недели? Ну я же ему пишу: с начала работы, когда я начал, 28.10 и по 13, то есть по сегодня. Он мне написал: 4,981 км, оценка 9,58. То есть я вам скажу, хорошая оценка. И они довольны, когда такая оценка 9,55. Я був на інструктажі, і Рима схвалив, що оцінка 9,55 там у некоторих ребят. То есть, как бы, отак беріть в примір, отак надо їздити і так далі. То есть, ця оцінка отлична і я. Розходу, это саме пережога не должно бути. Якось так, по поводу робочих моментів моїх. Ладно, до скорих встреч. Thank you.